Усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин Bob's Garden. З вами Оля та Юля. І сьогодні буде відео про дачу. Чуєте, як співають пташечки в нас тут? Така тиша. Зараз в нас приємна погода, вже вечір. Наразі зараз іде середина червня місяця. Ми розпочали тут новий проект, який буде, скоріше за все, розтягнутий в часі. Тому знімаю перше відео, показати вам, що саме ми будемо тут робити. І вже якось дійдемо з вами до результату разом. Розпочинають квітнути наші лілейнички лишень. Деякі. Дуже гарно зростає тут трава, бур'ян, косимо, але все ж таки не на все вистачає часу. Проєкт, який ми хочемо розпочати, це клумба з ірисами. Знаєте ви, мабуть, що розпродавали ми іриси в цьому році, і карликові, і великі, і маємо тут ірисове ось таке поле, а точніше мали. Але коли почали копати їх на продаж, зрозуміли, що не готові прощатися з всіма ірисами красивими. Їх в мами в колекції дійсно дуже багато, і вони дуже гарні. І тому вирішили, що ми хочемо мати все ж таки в майбутньому на дачі такий куточок для ірисів, де будемо насолоджуватись їх красою, вирощувати їх саме як таку декоративну ділянку. Ну, звичайно, залишимо якийсь невеличкий розплідничок для ірисів, але саму клумбу будемо робити ось на цій діляночці. Мама вже почала тут роботу, викопала багато ірисів, ось вони лежать у нас розфасовані по сортах, чекають посадку. Відмітили собі кордони, будемо робити нашу клумбу на двох, скажімо так, клітинках нашого паркану. Ось, бачите? Це вона буде ось так виглядати. Розмітили трішки, де будуть її краї, тому що на початку і на в кінці ділянки буде така ніби стіночка з рослинше. Все буду розповідати згодом, як будемо висаджувати. Знайшли центр діляночки, де будуть іриси. І будемо такими невеличкими клумбами висаджувати сорти, які, як на нашу думку, пасують один до одного. Тобто ось тут в куточку буде невеличка клумба така трикутна. З того боку так само. Тут і там також. І ще в центрі будемо висаджувати в колах деякі із сортів. Ну, звичайно, все покажемо. Тут ділянка потребує трішки підрівнення, тому що в нас дача йде під нахилом і треба саме для однієї клумби вирівнювати поверхню. Цим ми будемо займатися найближчий час. Мама докопає іриси, які тут зростають. Далі порівняємо землю і вже будемо розподіляти наші ділянки, наші клумбочки міні. Всю іншу частину клумби будемо закладати плиткою. Для того, щоб це була така площадка, де можна було б пройтися і подивитися, помилуватися цими прекрасними квітами. Тож, залишайтесь з нами, покажемо вам всі процеси. Не забувайте про підписки, не забувайте ставити вподобайки. Дуже приємно читати ваші коментарі, тому пишіть нам обов'язково. І зараз будемо працювати. Друзі, доброго дня! Я залишилася наодинці, без моєї доці, поїхала вона по справах, тому роботи буду робити одна, знімати буду вам я. Можливо, так гарно, як вона, я показати не зможу, але що маємо, то маємо. Отак я почала робити клумбочку з ірисами. Хочемо їх посадити по кольорам трошки, підібрати, але зараз дуже важко, тому що багато не підписала. Ну, щось зроблю. А на слідуючий рік, коли вони заквітнуть, тоді вже поміняю
так, як мені буде подобатись. Поки що от пару зробила от таких кол з ірисів, потім обкладемо їх камінцями. Потрошки буду вам знімати процес своєї роботи. Так що залишайтеся зі мною. Крім посадки ірисів, займаюся ще сьогодні оцією діляночкою. Вчора з подругою трошки пропололи її, підкопали. Сьогодні порівняла, викопала деякі рослинки і накрила агротканиною. Верніше, це агроволокно, ну, воно дуже плотне, плотність 100 чи 120 навіть. Поки що накрила отак цей кусочок спереду. Ну, каміння поки поприжимала просто, не розкладала так, як воно буде в майбутньому. Тому що, якщо будуть викопуватись після квітування оці лілейники, тоді накрию всю дільничку цю і порозкладаємо камінчики, будемо робити клумбочку. Отак хоче квітувати санталіна з будячком всередині. Треба все полоти. Луки тут є блакитного кольору. Як зацвітуть, заквітнуть, покажу вам. І наша туйка, яку доця стригла. Щось вона ніяк не хоче рости так, як треба. І жити не живе, і вмирати не вмирає. Ну, поки що лікуємо, обробляємо. Тому надію, що все буде в неї гаразд. Працюю далі. Починають квітнути наші лілейники. Сьогодні розквіт мій улюблений. Зараз вам покажу його ближче. Ось такий. Бачите, яка краса, який він огромний. Дуже гарний. Буду потрошки вам показувати, коли будуть остальні квітувати. Отаке в нас поле лілейників. Вже вечоріє, я продовжую працювати. Думаю, дороблю сьогодні клумбу з ірисками. І завтра вам покажу. Ну, нарешті, друзі, я досадила свою діляночку з ірисами великими бородатими. Отак вона виглядає. Ще не дуже, ще, звісно, не дуже видно, що там далі має бути. Але між ними ми хочемо зробити доріжки з камінчиків, а з двох боків зробити так само доріжки з каменю чи з плиточки, ще не знаю. З правої сторони посадити гортензії, перевезти з дому своїм широколисті. Не знаю, думаю, може їм тут сподобається. Ну, побачимо ще. Ну, поки що ось так. Тепер перехожу на оцю діляночку. Тут треба все почистити, просапати, перекопати, пообрізати, досадити там вже, де залишилися пусті місця. Ну, будемо дивитися. Покажу, як квітує деревій. Дома був такий гарнезний кущ, але дуже він великий. В якомусь відео показували, як я його викопувала. Кусочок тут лишила, і ось дивіться, виріс за рік буквально, ну не знаю, більше метра зростом він. І отак хоче квітувати, ще не дуже розпустився. Ну, я думаю, для дачі може бути, хай росте. Ось потрошку розквітають ще мої лілейники. Зараз покажу на цій клумбочці, який теж гарнезний.
як сонечко світиться. Має таку кайомочку жовтеньку і всередині як ліхтарик горить. Гарний, гарний дуже. Нарешті, друзі, епопея з ірисами в мене закінчена, принаймні на дачі. Якісь викупала, викинула, якісь омолодила. Скільки влізло, стільки і посадила. Оце ще залишилася така діляночка, ну просто для того, щоб вони були. Тому що всі викинути зараз в мене рука не підіймається. А оце буде наша клумбочка з ірисами. Тут я старалася підібрати по сортам. Дещо не вийшло на слідуючий рік заміню якраз у цих, що розсажені. Позакривала агроволокном ті кусочки, де мають лежати камінчики для прикраси, або як доріжки, по яких будемо ходити. Отут збоку буде доріжка, на якій між доріжкою і клумбочкою будуть рости гортензії, я сподіваюся. І переходити вже в клумбу з хостами і гейхерами. Ну, я планую так, а як получиться, як нам Бог дасть здоров'я, перемоги і всього-всього доброго, так воно і буде. Що я вам можу сказати по своєму досвіду відносно ірисів? Колись я їх мала дуже багато, більше 200 сортів, але доглядати їх важко, і вони, певно, не варті того. Це дуже гарна квітка, але дуже маленький період вони гарно виглядають, коли квітують. В більшості терміну вони виглядають непривабливо. І якщо мати їх пару сортів, пару кущів, таких, як вам подобається, я вважаю, цього буде достатньо. А це я підійшла до клумбочки з лілейниками. Вони вже заквітають, заквітають. Подивіться, покажу вам деякі. Тому що ту клумбу я робила декілька днів, а лілейники заквітають кожен день, все більше і більше. Так само їх назбирала цілу колекцію, але буду потрошки оставляти ті, що найбільше подобаються, бо ще вдома маю кучу. І, напевно, їх також стільки не потрібно. Оберу, які самі найкращі. І залишу собі тільки ті, які дуже і дуже подобаються. Бо так само їх доглядати, розсаджувати, пересаджувати – це досить важко. Треба зробити садок малого догляду для того, щоб не було в тягость, а для того, щоб тут тільки відпочивати, працювати і відпочивати. На цьому буду завершувати своє відео. Воно не буде дуже довгим. Не займає стільки часу, скільки я потратила на пересадку своїх ірисів. Будьмо всі здорові, чекаємо перемоги і все буде Україна. Не забувайте ставити вподобайки і підписуватись на наш канал. До побачення!